Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Прикордонники прокоментували відео, яке зняти, начебто, поблизу західних ділянок кордону з Білорусю. На відео можна побачити, як на доволі низькій висоті пролітає декілька транспортних літаків. Автори відео стверджують, що в рамках навчань Росії та Білорусі відбулося висадження десантників. За його словами, не виключається, що відео було знято на певній відстані від кордону за 5 кілометрів. До цього українські Кордонники додали, що заходи безпеки на цих напрямках залишаються посиленими. Зазначимо, у Волинській та Рівненській областях оголошували повітряну тривогу. У телеграм-каналах білоруського міста Брест тоді ж опублікували кадри, як нібито поблизу українського кордону пролітає російський літак. В небо в той же час піднімали українську авіацію. А декілька днів тому за загадкових обставин загинув начальник прикордонної застави, який прибув на місце вибуху. Через деякий час його знайшли застреленим. Нині тривають усі необхідні слідчі дії, встановлюються усі. Обставини трагедії. Проте місяць тому також на Волинському кордоні загинув ще один військовослужбовець ТРО від вогнепального поранення. Якщо спочатку телеграм-канали писали про бій, з ДРГ, то потім все затихло. То що це? Що відбувається? Білоруський десант ДРГ тренується завдати удару. Чому тоді мовчить Україна, де превентивний удар при необхідності? екс чиновник Тука пояснив, чому ЗСУ мають стріляти по території Росії та Білорусі, за його словами, американські партнери повинні припинити зв'язувати Україну по руках і ногах. Вимогою не Зділювати територію РФ з моєї точки зору завдання попереджувальних ударів по військових об'єктах, які знаходяться на території як Росії, так і Білорусі, це питання безпеки нашої країни, а не просто якісь політичні лякалки. Вже давно і Росія і Білорусь заслуговують на те, щоб отримати у відповіді певні дії, вважає Тука. Він підкреслив, що західна зброя після перетину українського кордону стає українською. У кого ми її купили, як ми її отримали, це абсолютно не має ніякого значення. Це політична маніпуляція, і не більше того, додав екс-чиновник. Відаючи на питання про необхідність завдання удару по центру прийняття рішень в Москві, при наявності такої можливості Тука сказав. Я не бачу причин, чому ми повинні зупинятися, що нас повинно від цього зупиняти. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.